Сьогодні на базі ліцею імені В'ячеслава Максимовича Чорновола проводиться турнір з волейболу серед учнівської молоді. Даний турнір, присвячений Дню Святого Миколая, проводиться управлінням освіти Надвірнянської міської ради спільно з відділом молоді та спорту, обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Надвірнянською районною федерацією волейболу. Приємно, що є багато команд учасників. Звичайно, що було б набагато більше, але враховуючи те, що йде і завершення року, і бачимо, яка ситуація в державі, тому не всі змогли навчальні заклади нашої громади долучитися до даних змагань. Але на даний час вже є 8 команд, можливо, ще до початку змагань буде більше, тому надіємося, що буде цікава і видовищна гра. Бачу, дивлячись на учнівську молодь, що цікаві такі заходи, їх варто частіше проводити. І думаю, що такий захід буде в наступному році, таких заходів тільки більше. Дай Бог нам всім дочекати перемоги, миру і працювати на те, щоб наша молодь розвивалася і фізично, і духовно, і морально. Всіх вітаю з різдвяними святами. Дякую Збройним силам України за можливість проводити такі заходи. Слава Україні! Героям слава! Найкращий.